на 777. Пригоди всім. Вітаю вас, марафон 24-го каналу триває. Мене звати Альбіна Підгірняк. Про дефіцит українського бюджету, які шляхи наповнення нині розглядають в уряді, та про так звані вибори на Росії, як проходить акція «Полудень проти Путіна». Про все це поговоримо вже найближчої інформаційної години. 20 мільярдів доларів не вистачає бюджету України у 2024 році. Про це пише видання Forbes Україна. В медіа зазначається, що зменшення витрат на оборону в порівнянні з фактичними витратами осені 2023 року робить нинішній бюджет фактично нереалістичним. Видатки бюджету на внутрішні потреби та виплату зовнішнього боргу у 2023 році – сягнули 111 мільярдів доларів, більшість з яких становили витрати на оборону та безпеку. Це близько 73 мільярдів доларів. У 2024-2025 роках варто очікувати на подібний обсяг бюджетних видатків. При цьому внаслідок внутрішніх ресурсів держава зможе отримати лише еквівалент у 45 мільярдів доларів. Решта – або понад 66 мільярдів доларів – це міжнародна допомога. Нині загальний брак внутрішніх ресурсів України сягає близько 50 мільярдів доларів. За умови ідеального виконання всіх взаємних зобов'язань, наша країна може розраховувати на зовнішні фінансування. Вони можуть скласти від 32 до 39 мільярдів доларів. Проте, яким чином можна ще наповнити бюджет України, нині розглядають 5 ключових варіантів. Основний і найбільш потужний – це заморожені активи РФІ. В разі, якщо нам не просто передадуть непередбачуваний прибуток від заморожених активів, а саме всю суму заморожених коштів РФІ, то це допоможе не лише перекрити дефіцит державного бюджету, але й дасть змогу значно підтримати українську економіку. Проте такий варіант наповнення держбюджету здебільшого залежить не від України. Ще один варіант, котрий розглядають, це залучення фінансування з допомогою Нацбанку. Зокрема, мова про прямі позики. Проте такий варіант, він небезпечний тим, що може призвести до неконтрольованого зросту цін та девальвації гривні. В уряді нині розглядають також і збільшення надходжень до державного бюджету шляхом збільшення позик внутрішніх. Четвертим варіантом може бути збільшення податкового навантаження та ефективний збір податків. Проте, як говорять експерти нині, для такого кроку знадобиться досить серйозна реформа як податкова, так і митна. А на це також необхідний певний час. Також зазначається, що досить потужний результат може дати оподаткування тих галузей економіки, котрі раніше були поза увагою. Ба більше, податкову базу можна збільшити через створення нових підприємств. Власне, оце всі ті 5 варіантів, які нині розглядають в уряді. Певну частину, власне, і боргових зобов'язань нам також можуть списати. Зокрема, переговори про реструктуризацію державного боргу для України на суму в 20 мільярдів доларів. Такі переговори можуть розпочатися вже в квітні цього року. Про це повідомляє видання Reuters. Зазначається, що напередодні таких перемовин закордонні власники облігацій домовляються про формування комітету кредиторів. До такого рішення комітету мають увійти від 8 до 12 компаній управління активами. Орієнтовно, відповідні перемовини можуть розпочатися вже напередодні весняних зборів Міжнародного валютного фонду. Я нагадаю, що вони розпочнуться 17 квітня у Вашингтоні. Ну, а далі я пропоную поговорити про ситуацію на польсько-українському кордоні, зокрема, і про польських фермерів, котрі нині протестують по всій країні, власне, перекривають автошляхи Польщі, і фермери не зупиняються. Вони нині заблокували пункти перетину на німецько-польському кордоні біля Франкфурта на Одері. У зв'язку з цим польська та німецька влада очікують значних заторів. Ще 15 березня польські протестувальники заблокували також і пункт перетину на кордоні зі Словаччиною. Загалом планується, що німецько-польський кордон фермери блокуватимуть протягом наступних 4 днів.
І вже, ви знаєте, знайшли і рішення певні на певні місцеві влади, що робити із польськими фермерами, зокрема, щодо блокування ними автошляхів. Бо з часом ось ці протести, вони переходять всі рамки мирних протестів і загалом переходять всі межі. Саме тому нині місцевій владі польські доводиться шукати певних рішень. Вони часом бувають досить радикальними, ці рішення. До прикладу, мер міста Біла Підляська, що в Люблінському воєводстві, заборонив протест фермерів на об'їзній дорозі міста. Своє рішення він аргументував тим, що цим автошляхом з'єднується Варшава із кордоном з Білоруссю. Мер міста додав, що блокада цього відрізку дороги становитиме значну небезпеку як для самих протестувальників, так і для міста загалом. Бо ж блокада означатиме неможливість працювати медичним, рятувальним службам та поліції. І при цьому фермери, попри такі аргументи, вони не заспокоюються, вони подають скарги на апеляції, на рішення місцевої влади, вони вимагають дозволів проводити їм протести в конкретних місцях, саме в тих, в яких вони бачать ці протести. І ви знаєте, що ось ці протести польських фермерів, вони зараз просто набувають такого дуже масштабного, такого, знаєте, потужного дуже ефекту, тому що польські фермери, вони зараз блокують, як ви бачите, не лише польсько-український кордон, де перебуває також величезна кількість автівок, і вони намагалися саме на польсько-українському кордоні досягти своїх певних таких результатів, власне, аби дослухалися до їхніх вимог не лише польська влада, але й європейські політики, і ось на польсько-українському кордоні. Я нагадаю, що польські фермери, вони вимагали, аби ось ці ось зелені угоди, які впроваджує Європейський Союз, аби вони були скасовані. Ну і, звичайно, що скасовані також і ось ці скасовані попередньо мита Європейського Союзу для українських перевізників, щоб українські перевізники працювали на загальних умовах, і аби відповідно ціна українського зерна вона була вищою на рівні із європейським. Тому що, як кажуть польські фермери, що Україна зараз створює значну конкуренцію своїм збіжжям на українському ринку. Проте говорити, що це просто мирні протести, які мають свої вимоги і до яких там має дослухатися влада, ну не зовсім так. Тому що ми бачили дуже багато ось цих інцидентів, коли поляки висипали українське зерно, українське збіжжя. Це було в дуже великих масштабах, коли вони не просто перекривали дорогу українським вантажівкам, а вони саме виїжджали із плакатами, де напис на яких був там закликом до Путіна і так далі. Звичайно, що польська влада, ми бачимо, реагує на ці заклики, проте що робити в такому випадку, поки що якогось конкретного рішення від польської влади немає. Бачимо якісь такі локальні рішення від місцевих від місцевої влади, від там мера міста, від якихось, навіть ви знаєте, вже навіть Європейський Союз пішов на зустріч ось цим польським протестувальникам, і звичайно, що були вже і від Європейського Союзу певні поступки, не звичайно, не в плані зеленої угоди, але були поступки щодо саме надання додаткового фінансування для польських фермерів. Я нагадаю, що 23 лютого Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії, приїхала до Польщі. От перед тим, як вона приїхала до України, вона приїхала з візитом до Польщі. І тоді Євросоюз розблокував для Польщі, зокрема для польських фермерів, суму у 137 мільярдів євро. Це дуже значна сума. Я розумію, наскільки це просто, знаєте, були такі поступки з боку Європейського Союзу, тому що Урсула фон дер Ляєн наголосила, що більше 4 мільярдів євро з цієї суми – це конкретно ті кошти, які мають надати саме для польських фермерів, для того, аби покрити їхні ось ці бюджетні, скажімо, для того, аби з бюджету покрити ось ці витрати польських фермерів, і про які вони говорять, про те, що вони дуже втрачають саме на
неможливості конкурувати з українським збіжжям через те, що ціна значно нижча. Ну, але бачимо, що це нічим не допомогло, тобто польські фермери ніяким чином не відреагували ось на такі, знаєте, ну, хороші, мені здається, кроки з боку Європейського Союзу, тому що з огляду на те, що в Україні зараз іде війна, і дійсно нам надзвичайно потрібна підтримка наших партнерів, і ми чекаємо, знаєте, як туманну небесну від Сполучених Штатів суму в 60 мільярдів доларів, і розуміємо, що від цього залежить і наша оборонна здатність, ну і здатність наших військових захищати і мирні міста від російських цих прильотів. Ми бачимо, що яку значну суму виділяють мирній Польщі, яка знаходиться, звичайно, що вона є членом Європейського Союзу, і виділяють ці кошти їм, звісно, що справедливо, але на польські протести це ніяким чином не вплинуло, на жаль. Бачимо, що вони розширяються, не підтримала Литва ці протести, тому що поляки закликали литовських фермерів також виходити на протести, долучатися до них, не було підтримки з боку литовських фермерів. Проте не зупинило це поляків. І дуже багато є інформації про те, що не зупинило саме тому, що є російський слід в цьому всьому. Звичайно, що Росія не гребує скористатися ось такою дестабілізацією певної ситуації в Польщі, нашого найближчого союзника, нашого найближчого партнеру. Ну, і звичайно, що наші люди... Я не втомлюся це повторювати, що наші люди надзвичайно вдячні полякам, і попри ось ці нинішні негаразди, ми продовжуємо залишатися пліч-опліч, за що справді вдячні польському народу. Долучається до нашого ефіру Тарас Семенюк, політолог, і зараз обговоримо основні зовнішньополітичні моменти. Пане Тарасе, я вас вітаю. Добрий день. Ми зараз говоримо про ось ці протести польських фермерів, які значно розрослися, і місцева влада вже шукає певних рішень, тобто забороняє ці протести польських фермерів, проте не зупиняються вони і зараз вже блокують польсько-німецький кордон. Чи можемо ми очікувати все ж таки найближчим часом якихось рішень, тому що той автобан, конкретно який зараз заблокували поляки, це та дорога, яка з'єднує безпосередньо Варшаву та Берлін, і там, за попередніми оцінками, проїжджає за добу близько 17 тисяч вантажівок. Ну, тут складно прогнозувати, адже ми бачимо, ми всі розраховували на те, що якщо прийде Дональд Туск, він дуже швидко вирішить цю блокаду, так? Тобто вона буде знята. Ми очікували, що, скажімо, конфлікт буде вирішено, але так не сталося через те, що частиною коаліції Дональда Туска є селянська партія, яка власне, ну, не може не підтримувати фермерів. І в цьому є теж доля правди. І справді фермери протестують. І не просто, скажімо, проти. І тут же ж питання навіть не проти українського зерна, проти експорту українського зерна. А загалом це вже такий загальноєвропейський протест проти політики Брюсселя по відношенню до так званої зеленої політики, яка передбачає значних інвестицій в розвиток такого екологічного продукту, називаємо це так, і в певній мірі, що в свою чергу тягне здорожчання самого продукту, і що, звичайно, відбувається на кишенях звичайних фермерів. Тому це протест не проти, я би сказав, там українського зерна, це радше є протест загальний. Ми ж бачимо, що до цього протесту долучаються теж і окремі інші фермери інших країн. Але українське зерно, експорт українського зерна використовується як певна причина того, що Україна має певні преференції. Адже і проти цих преференцій теж виступають польські фермери, тому що вони вважають, що, ну, Україна може їх дуже швидко і сильно задавити фактично всім своїм зерном. І це є правда. Тобто, якщо б ми, умовно, на рівні могли змагатися з польськими фермерами,
українські аграрії давно би перемогли через якість, через кількість зерна, яку вони вирощують. Тому ось сьогодні цей є протест, вже набирає певно такого більшого масштабу, ширшого масштабу. І, звісно, він використовується в очах і в руках тих політиків, які бажають повернутися до влади. Я зараз говорю про колишню партію «Право і справедливість». Також я говорю про нову партію «Конфедерація», яка фактично збирає довкола себе так званих тих радикалів лівих, які лівих і правих, які фактично виступають з радикальними меседжами. І, як голосить старовинне правило політтехнології, конфлікт додає впізнаваності. От, власне, їм потрібен конфлікт, їм потрібен скандал для того, щоб себе проявити, показати, і таким чином, щоб за них могли виборці потім проголосувати. Тому цей протест, він вже набирає зовсім інших вимірів. Це не є просто протест проти експорту українського зерна, а це вже реальний, скажімо, така заявка політична. І, очевидно, політичні сили будуть використовувати і до кінця, як мінімум до кінця червня, адже зараз будуть відбуватися регіональні вибори в Польщі, потім будуть відбуватись вибори до Європарламенту. А це чим це не причина, щоб заручитися підтримкою, скажімо так, громадян? Тому я думаю, що в цьому плані очевидно буде протест тривати, і він буде може набирати найще більших масштабів. Видання Financial Times пише про те, що країни-члени НАТО мають недофінансування на оборону в розмірі 56 мільярдів євро. При цьому Європа демократична, вона в своїй більшості має стикнутися і зі скороченням соціальних сфер в країнах. Власне, через це починаються протести. От ми вже бачимо на прикладі, зокрема, польських фермерів, і не тільки польських, протести фермерів ми бачимо по всій Європі. На вашу думку, от як нині керівництво європейських країн може вирішити це питання з огляду на те, що є такі країни, зокрема і Італія, в яких вже немає місце для розширення боргу? Я не до кінця розумію ваше питання. Я маю на увазі, що для того, аби взяти якісь ще додаткове фінансування там зовні, залучити це фінансування, деякі країни вже просто не мають для цього можливостей. При цьому оборонна сфера у них недофінансована. Яким чином нині можна вирішити ось питання цього фінансування, яке так гостро постало нині? Тому що Німеччина, ми бачимо, що 14 мільярдів недофінансування оборонної галузі, яке було в Німеччині, Німеччина зараз нарощує ці потужності, вона має таку можливість. А, наприклад, ну, Італія, з того, що ми бачимо, от таких можливостей або немає, або це буде досить складно, тому що експерти говорять, що необхідно буде забирати з різних сфер, зокрема, і там з соціальних. Ну, я думаю, що це питання найкраще адресувати до грамотних фінансових експертів, особливо з європейського масштабу, які можуть більш якісно, ніж я, пояснити це питання, друзі. Зрозуміло. Є така також інформація от від Єнса Столтенберга. Він заявив про те, що за 75 років не було такого прецеденту, коли Альянс не зміг би захистити своїх країн-членів. Але ж за 75 років, тобто 49-го року, не було і такого прецеденту, коли перед багатьма країнами НАТО зараз стоїть реальна російська загроза. От чи дійсно країни Європейського Союзу і країни Альянсу розуміють реальну загрозу, яка перед ними зараз постала? Ну, от, власне, я думаю, що не всі до кінця ще розуміють. Виглядає на те, що майже половина країн це розуміє, що загроза цілком реальна. І ми бачимо, що Європі бракувало ось цього такого лідера, який би міг десь озвучити чітко, ясно реалії, назвати їх своїм словом. Ну, і принаймні озвучити їх, ну, певну реалізацію, певний план захисту від цих небезпечних реалій, які може спіткати Європа, Тому, звісно, сьогодні, якщо ми говоримо про це лідерство, Макрон заявив, став тим першим європейським політиком, який, ну, скажімо так, кинув виклик. До цього був пан Пісторіус, міністр оборони
Німеччини, але він обмежував, але його, скажімо, комунікація була лише в плані, ну, так як я це помічав, треба готуватися до можливого конфлікту. Макрон пішов далі, він сказав, да, буде конфлікт, ми це передбачаємо, ми цілком свідомі того, ми не боїмося цього, і тому ми цілком можливим розглядаємо сценарій відправлення військ до України. Ось це те, що абсолютно поламало плани десь Кремля. Так? То це так званий ефект двозначної стратегічної цілі. Тобто ти не даєш відповідь ні так, ні ні. Ти кажеш «можливо». І ти передбачаєш «можемо відправити, а можемо не відправити». Це таку саму тактику використовує Кремль, говорячи саме про, наприклад, про застосування тактичної ядерної зброї. Можемо застосувати, а можемо і не застосувати, якщо ви підете на наші умови. Оце такий свого роду шантаж. Так, тому я думаю, що в цьому плані ми абсолютно стаємо свідками певного пробудження окремих країн Європи, поки що не всієї Європи, але окремих країн Європи, заради того, щоб принаймні дати виклик, дати принаймні інформаційний посил Росії, що Європа не боїться страху і немає страху і не боїться, скажімо, кидати виклик Путіну. Це те завжди, чим Путін маніпулював. Тобто він піднімав ставки, лякав людей і таким чином очікував, що вони можуть, що вони підуть на його поступки. Тому саме сьогодні ми бачимо десь певний такий, може, відновлення. І це не тільки про Францію. Ми ж бачимо, нещодавно зустрілася, відновила свою діяльність так звана Веймарська трійка. Веймарський трикутник – це є Франція, Німеччина та Польща. Тобто такий так званий трикутник, який був створений ще в 91-му році, як такий лобійський танк для просування Польщі в Європейський Союз та НАТО, тому що Польща якраз тоді розпався Радянський Союз, Радянський Блок впав, фактично комунізм був подоланий, і Польща семимильними кроками почала рухатися до НАТО та Європейського Союзу. От відновлення цього трикутника говорить про те, що мікросоюзи всередині НАТО – це є те, чим буде, як буде формуватися подальша, скажімо так, європейська безпека. Бо саме ці три країни, я би сюди ще додав Нідерланди, очевидно, які дуже чітко розуміють, окрім Прибалтів, звісно, які дуже чітко розуміють небезпеку з боку Кремля. Тому в цьому плані залишається лише вітати те, що окремі країни пробуджуються, але не просто їм перезапустити економіку свою. І ви в своєму попередньому питанні, на яке я не міг дати відповідь, тому що це є питання до фінансистів. Але на мій погляд, і дійсно, ви правильно помітили, що прийдеться забирати гроші з деяких програм, так, наприклад, це щодо фінансування там науки, можливо, таких програм, які не несуть такої важливої, скажімо так, ідеї. В питання глибшої безпеки, звісно, будуть перекидати кошти на виробництво зброї та снарядів. Але це є небезпечно для демократичних лідерів, адже, як ми знаємо, всі демократії, вони електорального погляду, тобто вони орієнтуються на майбутні вибори. Немає значення, це Італія, це є Франція, це є Німеччина. Кожен політик при владі думає, як би йому переобратися на наступний термін, і щоб його дії не зашкодили фактично рейтингу його партії. Тому я розумію цілком Шольца, канцлера Німеччини, який неповороткий є в питаннях Таурус. Адже 61% німців, я бачив цю соціологію, не підтримують фактично цю ідею передачі Україні ракетів Таурус. Така от реальність. І тут звинувачувати німців в чомусь, ну, ми не маємо права, це є суверенне право німців розпоряджатися своєю зброєю, так як вони вважають за потрібне. Більше того, вони і так нам допомагають, наскільки можуть. Тому я думаю, що в цьому питанні
цьому плані, звісно, Європа стоїть не перед дуже таким серйозним викликом, адже роками Європа ж не готувалася до війни, як це робила Росія, яка фактично інвестувала всі практично всі свої зароблені кошти в оборонку, не в розвиток хай-теху, не в розвиток освіту чи відбудову всієї країни, як це відбувалося в Європі. А все це йшло роками в ядерну зброю, в будівництво винищувачів, в ракет і так далі. І тому Європа не зможе наздогнати ось ці темпи. Ми ж бачили навіть інформацію офіційну про те, що лише на кінець 2025 року Європа зможе вийти на виробництво 2 мільйонів снарядів, артилерійських снарядів на рік. Що Росія виробляється практично там за кілька місяців, якщо я не помиляюсь. Тому дійсно, це такий великий челендж для Європи в цьому плані, але важливо, що починають прокидатися лідери Європейського Союзу, які це Макрон, це Марк Рютте, звісно, Німеччина розуміє це, Дональд Туск це розуміє, Прибалти без сумніву, вони є лідерами в цьому розумінні, їм не потрібно щось пояснювати. Південна Європа є в певній мірі такою, ну я би не називав це інертною, але вона є надто повільною в, скажімо так, в розумінні цих всіх викликів. Ну, тому що вони є надто далеко від нас, ну, наприклад, Іспанія, Португалія, та ж Італія, так? Тобто вони розуміють, що маючи непросту політичну ситуацію всередині своєї країни, де опозиція одразу будь-які спроби передислокування коштів з одних програм на оборонку буде сприймати це як підготовку до війни. Що, звісно, тим же ж іспанцям, португальцям чи італійцям неприємно буде чути. І це однозначно розхитує тоді вже фактично стільки уряди в цих країнах, і вони можуть втратити свої лідерські позиції вже на найближчих виборах, якщо вибори не відбудуться. Достроково. Тому складне питання, але важливо, знову ж таки, підкреслити, що Європа починає десь прокидатись і розуміти, що виклики лише тільки попереду, і чим швидше є реакція на ці виклики, очевидно, тим сильнішою буде Європа потім. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за нашу розмову. Тарас Семенюк, політолог, щойно поговорили про ті виклики, які зараз стоять перед Європою, перед європейськими лідерами, тому що Україна, напевно, як ніхто в світі нині усвідомлює російську загрозу, відчула її на собі. Ну і, звичайно, що ми боремося зараз із тією небезпекою, яка йде від країни-агресорки. Ну, але, на жаль, що поки бачимо, що, знаєте, Європа, вона ніби як прокидається, вона от потроху починає розуміти, що може відбутися у разі тієї ескалації, про яку зараз активно вже говорять на Росії. Ну і тим часом на Росії тривають ось ці фейкові вибори, переобирають там Путіна знову царем. Розпочалася, зокрема, і акція «Полудень проти Путіна». Це та акція, яку запропонувала російська опозиція. Вона полягає в тому, аби сьогодні о 12-й годині люди, які виступають проти Путіна, проти його влади, прийшли і якимось чином висловили свою позицію. Абсолютно будь-яким чином це можна було зробити, від якогось перформансу на виборчій дільниці до звичайного, просто звичайно зіпсованого бюлетеню. Простіше було, направду, зробити це в цивілізованих країнах, тобто для росіян це простіше було реалізувати за кордоном, але бачимо, що на самих російських дільницях просто черги. От ви бачите, які черги збиралися абсолютно в різних містах, у великих містах, зокрема в Єкатеринбурзі, в Санкт-Петербурзі, в Москві. Люди масово йшли до виборчих дільниць для того, аби проголосувати проти Путіна. Я зараз пропоную подивитися бюлетені, яким чином люди просто псували ось ці бюлетені, які, на яких їм пропонували проголосувати. Тобто, аби не було якихось фальсифікацій, аби за них не проголосували ось ці там члени так звані виборчих дільниць, вони просто псували свої бюлетені. Ну і це такий свій спосіб протесту. Це теж надзвичайно важливо.
про ситуацію з російськими так званими виборами, про ось цю акцію, яка відбулася, я пропоную просто зараз поговорити з Дмитром Гудковим, російським опозиційним політиком. Дмитрий, здравствуйте. Да, приветствую вас. Вы говорили о том, что, в принципе, бойкотировать выборы достаточно просто прийти на избирательные участки, и как бы этого будет достаточно, потому что люди, вернее, российская власть, она не сможет сфальсифицировать выборы, ну и, соответственно, там отдать голос тех людей, которые не пришли, за нужного им кандидата. Как вы расцениваете вот эту вот акцию «Полдень против Путина»? Действительно ли она оправдала ожидания российских оппозиционеров? Ну, давайте просто я уточню. Я не говорил по поводу того, что ничего не фальсифицируют. Они все, что нужно, фальсифицируют. Поэтому «Полдень против Путина» заключалось в том, чтобы людей собрать вот в эти километровые очереди. И неважно там, что ты сделаешь на участке. Можешь испортить бюллетень, можешь против Путина проголосовать, можешь всем крестики поставить, вот как, например, я сделал. Да, они, наверное, нас не посчитают. Вот. Но задача продемонстрировать огромное количество людей, которые сегодня по всему миру, и в России в том числе, вышли против Путина, против войны, против репрессий, против путинской политики, против очередного его срока. И судя по очередям, акция удалась, безусловно. Во-первых, люди в России увидели, что они не в меньшинстве, увидели своих соседей, осознали, что людей, которые выступают против происходящего, очень много. Я очень рад, что в европейских и не только в европейских странах такие очереди образовались. Я сегодня специально в Лимассол приехал, где 3,5 часа в маленьком Лимассоле я отстоял в очереди, чтобы взять бюллетень и сделать его недействительным. Ну и дальше я уже смотрел видео из Парижа, из Берлина, из Токио, из Сеула, из Алматы, из Турции, ну и так далее, где огромное число людей вышло. Поэтому сегодня я хочу сказать, что Путин — это не Россия, да, Путин — узурпатор, Путин не имеет поддержку большинства, вот, и Путин должен уйти. Я понимаю, что, конечно, завтра ему нарисуют необходимую победу с необходимыми процентами. Я уверен, что элиты увидели сегодня, какая ситуация реальная. Они понимают, что царь не настоящий. Я уверен, что правоохранительные органы, российские силовики, тоже увидели, что они даже не посмели сегодня никого разгонять, потому что людей было слишком много. И не хотели они, видимо, портить картинку. Да, они попытаются закручивать гайки после 17 марта, но это будет делать намного сложнее, потому что в какой-то момент этот раскол элит обязательно произойдет, потому что Путин не нужен никому. Ни Западу, ни Украине, естественно, ни российским элитам, ни российским гражданам, которые не хотят военного преступника терпеть еще 6 лет. Я не знаю, как дальше будут события развиваться. По крайней мере, я вспоминаю все время случай Чаушеску, румынского диктатора, который также нарисовал себе 97% на выборах партийных, вот, созвал митинг, свою поддержку, на котором его арестовали и потом его расстреляли. Вот, я думаю, что мы не должны вообще обращать внимание на те цифры, которые опубликуют избирком. Нужно запоминать вот эти картинки, видео с очередями людей, которые вышли против Путина. Потому что те, кто пришел за Путина, мы не видели, очередей не было никаких. И то, что нам потом соврет Центральная избирательная комиссия, нас не должно волновать. То, что вы говорите, что люди увидели друг друга, как это может в будущем повлиять на протестные настроения среди россиян? И может ли это каким-то образом, вот, поскольку, как вы говорите, это поддерживает друг в друге, вот эти вот элиты российские увидели, что действительно поддержка есть, и в случае, если выйдет один, выйдут много людей. Можем ли мы рассчитывать на протестные настроения в будущем в связи с этим? Протестное настроение и так есть. Да? Вы, наверное, спрашиваете, во что-то эти протестные настроения выльются. Я не знаю пока, как будет ситуация развиваться дальше, но совершенно очевидно, люди, увидев друг друга, почувствовали какую-то уверенность. Да? Они осознали, что находятся не в меньшинстве. Ну, просто представьте, раньше жил какой-нибудь молодой человек, думал, что он единственный в подъезде там, против Путина и против войны. Вот. А когда он пришел на участок, он увидел всех своих соседей.
И очевидно, что подобная акция, она избавляет от страха. И рано или поздно этот протест во что-то серьезное конвертируется. Я думаю, что это будет происходить на фоне раскола элит. Не ждите этого завтра, не ждите этого в самое ближайшее время. Это долгий, к сожалению, процесс. Но вагончик тронулся. Вот что можно сказать. Вот насчет того, что вагончик тронулся. Представители РДК, батальона «Сибирь», «Легиона России», они опубликовали совместное заявление, в котором призывают к глубокой трансформации отношений власти с народом и откровенного разговора о новых справедливых общественных правилах. Вот насколько народ готов к таким откровенным разговорам и прочим трансформациям, если речь идет о том, что 137 миллионов людей плюс-минус взяли просто в заложники? Я думаю, народ готов, власть не готова. Поэтому никакой дискуссии между властью и гражданами не будет. Я думаю, что мы должны вообще забыть про какие-либо перспективы смены власти через выборы или через какие-то легальные механизмы. Они все разрушены, институты разрушены. Поэтому все будет происходить так, как это обычно происходит с диктаторами. Чаушеску вспоминайте, да, вспоминайте других диктаторов, которые уходили всегда неожиданно. Для самих себя даже. Вот вы говорите о Чаушеску, но просто Россия, она огромная. И насколько на России даже люди, там, имея определенные там, протестные настроения в городах, собираясь там определенными группками, могут создать вот этот вот массовый бунт, который в итоге свергнет власть? Россия, безусловно, страна огромная. Но, с одной стороны, это минус, да, потому что очень сложно донести информацию до граждан во всех регионах. Но и плюс в том, что все будет все равно решаться в столице. Или в двух столицах, как у нас говорят, Москва-Питер. Как только поменяется власть в Москве, то все процессы в регионах очень быстро подстроятся под новые реалии. Так это всегда происходило. Ровно поэтому Путин всегда реализовывал стратегию. Неважно, как живут регионы, что там происходит, мы должны вваливать огромные деньги в Москву, чтобы Москва была таким образцовым европейским городом, чтобы людям там жилось комфортно, чтобы у них не было желания протестовать. Вот. Поэтому мы должны смотреть, что будет происходить именно в Москве, в Питере, но, может быть, еще в паре крупных городов. Вот. А все остальные регионы с удовольствием присоединятся к какому-то движению, если это движение возникнет. Как только это движение возникнет. Сегодня выбирают Путина, но вот, скажем, у Лукашенко, например, у него выборы через год. По вашему мнению, может ли Лукашенко в ближайший год изменить какой-то политический курс и пойдет ли он проверенным путем фальсификации давления, которое было в прошлом году, в 2020 году, прошу прощения, ну и может ли белорусский народ в конце концов вот снести эту власть? Я думаю, что закончится власть Лукашенко ровно тогда, когда закончится власть Путина. Белорусский народ, безусловно, достоин другого руководителя. Конечно, Лукашенко будет пытаться узурпировать в очередной раз власть с помощью репрессий, с помощью насилия, с помощью денег Путина и поддержки путинских силовиков. Так что я думаю, они уйдут где-то примерно в одно время. События в Украине. Каким образом вот та война, которая сейчас происходит, и поддержка европейских стран, каким образом это все может повлиять на свержение Путина своим же собственным народом? Вот в каком виде это может произойти, если, например, то, что мы видим сейчас, очень большое количество жертв уже, вернее, не жертв, а убитых российских военных, которых привозят и их же там женам, матерям, и они на протесты не выходят. То есть это должна быть какая-то цифра вот убитых на фронте, или же это должны быть какие-то, я не знаю, голодные бунты. Что это может быть? Вот что поднимет российский народ? Здесь должно быть совпадение очень многих факторов. Во-первых, усталость от войны, которая уже есть. Во-вторых, раскол элит обязательно должен произойти, потому что без раскола элит любой выход на улицу, даже если каждый пятый выйдет, да, это очень опасная история. Мой призыв сейчас, особенно к украинскому обществу, посмотреть на то, что сегодня
в разных странах и в разных городах вышли люди, которые писали «Мир, Украина, нет войне, Путин убийца, военный преступник». И надо понимать, что пока Путин в России, будет война. Путина убрать может все равно только российское общество. Да? И сегодня нужно российское общество, особенно тех людей, которые настроены против войны и против Путина, воспринимать как союзника. Несмотря на то, что, конечно, сейчас, особенно тем людям, которые находятся внутри России, страшно, безусловно, потому что там 1 200 000 силовиков. Но сегодня нужно работать именно с российским обществом. Информационно, да, направлять правильные сигналы. Нужно сейчас помочь многим людям, которые вынуждены были уехать, помочь им каким-то образом легализоваться, потому что до сих пор десятки тысяч без документов, без банковских счетов, без виз и так далее. Нужно корректировать санкции, направить их на то, чтобы из страны, из России выводились деньги, чтобы были легальные каналы для оттока капиталов, потому что отток капиталов, если открыть каналы, составит $500 000 000,000. Это говорят все экономисты. Сейчас ты не можешь просто вывести деньги из страны. Либо ты продал квартиру, собственность, автомобиль или бизнес. Ты не можешь вывести эти деньги. Поэтому они остаются там, в российской экономике крутятся. Путин их тратит на войну. Но он очень боится оттока капиталов, и он очень боится оттока кадров. И нужно даже сейчас финансировать программы релокации для айтишников, инженеров и многих тех людей, которые Путин хотел бы использовать для своей военной машины. Вот это все нужно максимально корректировать. Дмитрий, спасибо вам за наш разговор. Вы знаете, очень сложно сейчас как-то говорить, ну, вот я как украинка скажу, что мне очень сложно сейчас слушать и вообще думать о том, что каким-то образом нужно влиять на российское общество, которое, возможно, когда-нибудь поднимется и свергнет Путина. Ну, очень много, знаете, есть в такой ненависти внутренней, которую сложно перебороть, когда каждый день эти же люди отправляют своих сыновей, своих мужей на эту войну, и эти мужья потом бомбят наши города, наших детей убивают и так дальше. Это... Можно я отвечу? Это не эти люди отправляют. Я говорю про тех людей, которые против Путина выступают и против войны, их все равно десятки миллионов. Это может быть даже не большинство. Но это то меньшинство, большое меньшинство, которое в час X себя проявит. Без этих людей никаких перемен внутри России быть не может, это нужно просто понимать. И этих людей надо максимально поддерживать. Тех, которые, несмотря на репрессии, сегодня вышли, выстроились в эти очереди. Это миллионы людей. Даже официальная статистика, официальная социология показывает, что 30 миллионов человек, это да, 20 там, с лишним процентов, не боятся даже публично говорить, что они выступают против войны. А сегодня тех, кто хотел бы окончания войны, неважно, по разным причинам, их уже около 70%. И с этими людьми нужно работать. Здесь нужно к этому практично подойти. Да? Если мы хотим, чтобы Путина скинули, его могут скинуть только свои. Это ядерное государство с ядерным оружием. Никакие танки туда не придут, надо просто понимать. Все перемены в России будут происходить исключительно силами тех россиян, которые сегодня, пусть и в меньшинстве, которые пусть запуганы сегодня, но именно они скажут свое слово. Больше некому. Ну, очень надеемся, что они это сделают как можно скорее. Ну, мы со своей стороны, я имею в виду, как украинские медиа, работаем и рассказываем всю правду того, что происходит. Дмитрий Гудков, российский оппозиционный политик, спасибо вам за разговор. Ну, я прощаюся з вами, тут зовсім скоро вже з'являться мої колеги. Марафон 24-го каналу триває, ви залишайтеся з нами.